Дивіться, що сьогодні говорять рупори бункерного. За океаном понимают, что и Россия, и у Ирана есть возможности изменить ход событий, но они этого сейчас не делают. Ты замечательно начал сегодняшнюю передачу с воспоминанием о Югославии. Могли мы в 22-м году сделать то же самое с Украиной? Технологически, да. Мы могли бы сделать эту огромную территорию непригодной для жизни, как Израиль делает в секторе Газа. Но мы не стали этого делать. Чем отличается та ситуация от нашей? Логично. Потому что там наши люди живут. Ви це чуєте? Вони могли б зробити територію нашої держави непридатною до життя. Але їм шкода людей. Отже, цинічні потвори. Слухайте, це ж треба мати наглість заявляти це після всього того, що армія Путіна робить в Україні. Та все це лише підтверджує, що путіністи продовжують підло брехати. Тобто, старі байки про те, які вони добрі, тобто окупанти, знову заграли новими фарбами. Єдине, от не дуже зрозуміло тепер, а у Маріуполі, Попасній, Волновасі, Вугледарі, в Бахмуті та в інших наших містах живуть тоді що, не люди, раз армія Федерації стирає їх кабами з лиця землі? Та, звісно, питання риторичне, бо ми з вами відповідь на нього знаємо. Тож, поїхали далі. Бой Скабєєва знову в погоні за сенсаціями з фронту. Нагадую, саме інформацію з фронту вона постійно спотворює. Ну і в результаті чого видає часто бажане за дійсне, як і цього разу. Починаємо з срочних новостей з фронту. Угледарський гарнізон ВСУ «Річ Мінімум» про 1000 бойовиків із 72-ї так називаємої бригади чорних запорожців оказались в котлі. Добрый день, Ольга. Действительно, по Угледару много информации, в том числе есть и противоречивая, в частности, о том, что город уже взят в полное окружение, что там котел. Это действительности, к сожалению, не соответствует, немного забегают наперед. Слухайте, Газетвоєнкор таки знатно присадив путінську підстилку. Але давайте не забувати, що дійсно ситуація на цій ділянці фронту дуже складна. Знаємо, що з Вугледару вже евакуювали всіх дітей, а окупанти продовжують атакувати місто. Ну а втрата Вугледара, за словами наших військових, дасть змогу росіянам посилити атаки в напрямку Покровська, який є важливим логістичним вузлом. Крім того, це послабить тиск на російські лінії постачання, що йдуть через Південну Україну до Криму. Ну а також поставить під удар деякі райони і села на північ і захід від Вугледара. Тому, будь ласка, донатьте на потреби бригад, які несуть службу на гарячих ділянках фронту. Ну і, будь ласка, постійно підтримуйте наші сили оборони на кожному клаптику української землі, де точаться бої. Тим часом в іншій, не менш брехливій студії Соловйов нарешті отак завуальовано, але таки зізнався, чому окупанти досі не знесли Банкову. У Лівана і у Хезболи нет никакой системи ПВО, даже иллюзорный, который можно было бы назвать современными. То есть, в принципе, у них нет ничего, что могло бы помешать Израилю, у которого военный бюджет, один из самых больших военных бюджетов в мире, атаковать. То есть, никак остановить никакую иллюзию или реально осуществляемый ракетный удар или удар с самолетов Ливан не может, ему нечем. Это тем, которые говорят, а почему мы, например, не несем удар по Киеву для того, чтобы ликвидировать политическое руководство? Ну, тут все просто. Нарешті путінський посіпака зрозумів, що бажання окупантів насправді не збігаються з можливостями. Тому далі на циркову арену вилазять і інші кремлівські блазні з наступними заявами. Да, но мы должны ведь понимать, опять же, да, что тот, кто все время считает, во что обойдется война, никогда ее не начнет. Потому что она стоит слишком дорого. И в том-то все дело, вот наше преимущество всегда было в том, что мы на первый план ставили идею, а не деньги. Они считали, во сколько это обойдется. И це лише доводить усім нам, что московити самі-то не знають, чого хочуть. Яка ж ідея та мета їхньої так званої СВО? Верніше, ідея-то в них одна – це повне знищення України. Але, звісно, ці бридкі пики в студії бояться це відкрито озвучувати в ефірі.